9 в Україні. Підсумовуємо головні події ранку п'ятниці. Мене звати Ольга Сас. Вітаю. Один український військовий поранений на сході. Це трапилося сьогодні вранці, коли бойовики двічі обстріляли опорні пункти українських військових біля Широкиного та Водяного. Загалом, протягом попередньої доби російські окупанти 20 разів відкривали вогонь по позиціях об'єднаних сил. Прицільно били по захисниках Кримського, Майорська та Авдіївки. Втрат серед українських армійців немає. На Донеччині силовики виявили схованку із підробним алкоголем і тютюном, 2,5 тисячі пачок сигарет та 300 літрів спирту помітили у лісосмузі біля села Семигір'я. Правоохоронці попередньо оцінили знахідку в 725 тисяч гривень. Зараз розшукують власників цього сховку, а фальсифікат направили на експертизу. У Грузії знайшли двох українців, які загубилися в горах 2 дні тому, але дістатися до них рятувальники поки що не можуть. Їм заважає негода і складний рельєф. За даними грузинських надзвичайників, група із 8 українців перебувала на висоті понад 4 тисячі метрів у районі вершини Тетнульт, коли двоє учасників групи відстали. Тепер рятувальники чекають льотної погоди, щоб приземлити гелікоптер і забрати мандрівників. До 94 зросла кількість постраждалих через отруєння в дитячому таборі Яструбок на Донеччині. Серед них 79 дітей. Діагноз – дизентерія. Під час перевірки в закладі на харчоблоці виявили порушення, неправильне зберігання продуктів, недотримання гігієни і норм санобробки посуду. Зараз табір закрили, там триває слідство, а усі, хто захворів, потроху одужують. 5 людей загинули внаслідок ДТП на Миколаївщині, ще 12 шпиталізували. Аварія сталася о 5 ранку біля селища Криве Озеро. Рейсовий мікроавтобус в'їхав у вантажівку, що стояла на узбіччі. Водій та 4 пасажирів померли на місці, решту забрала швидка. Поліція встановлює дані потерпілих, адже автобус має білоруську реєстрацію та рухався маршрутом Одеса-Гомель. Майже 8 десятків ДТП за 9 років сталося в одному і тому ж місці на Рівненщині. Це аварійно-небезпечна ділянка дороги у селі Птича. Це відрізок міжнародної траси «Київ-Чоп» продовжує забирати життя і калічити учасників дорожнього руху. Чому гинуть люди і хто в цьому винен, з'ясовували мої колеги. Ось перекинувся рейсовий автобус з півсотнею людей усередині. 7 пасажирів дістали травми. Не встигли витягнути його з кювету, як туди на швидкості влетів позашляховик. У цьому ДТП загинув чиновник зі столиці. А це вже фура наїхала на велосипедистку і перекинулася. Мати 3 дітей у тяжкому стані потрапила в реанімацію. Усі ці аварії сталися в липні в одному місці. На повороті до села Птича Рівненської області. Жителі називають його поворотом смерті. Тут аварій дуже багато. І навіть, ну як не кожен день, то через день також. Дуже багато аварій, дуже багато вже життів забирають. У цьому місці після крутого повороту траса з боку Львова в напрямку Києва різко вущає. Замість 4 смуг стає 2. Незважаючи на численні попереджувальні знаки, багато водіїв мчать на повній швидкості і злітають з дороги. У 2012 році було зроблено, здано в експлуатацію, після реконструкції дана дорога. За цей період часу зафіксовано 77 дорожньо-транспортних пригод, з яких 26 з потерпілими, в яких 10 осіб загинуло та 50 отримало травми. Цю дорогу реконструювали до Євро-2012. Здавали в стислі терміни. Про безпеку автомобілістів тоді не подбали, кажуть патрульні. Поворот зробили надто крутим. Вписатися в нього на швидкості практично неможливо. Якби він був ухил плавніший, автомобілі б просто з'їжджали б, і це могло б призвести лише до пошкоджень транспортних засобів або до незначних тілесних ушкоджень. Цю ділянку дороги обслуговує дубинський філіал «Автодору». Його керівникові після чергової аварії патрульні вручають припис і протокол про адмінпорушення. Це вже 10-й такий документ. Буде вказано, що відновити дорожньо-транспортне металеве огородження. Це раз, відповідно до існуючих ДСТУ, і відсипати дану ділянку дороги, зменшити КВ.
Після візиту патрульних в автодорі вирішили убезпечити поворот і засипали кювет піском. Своєї провини у великій кількості аварій на цьому повороті шляховики не визнають. А ось фахівці стверджують, щоб убезпечити рух, цю ділянку дороги потрібно вирівняти. Але це дорогий проект, і грошей на реконструкцію в облавтодорі не передбачено. Є дорога, яка була спроєктована не нами, яка була спроєктована столичними експертами, яка будувалася до Євро-2012. Вона спроєктована саме таким чином, саме з цим поворотом. А зараз те, що може зробити облавтодор і там чи інші підрядні організації, це зменшити травматизм. А поки в автодорі вирішують, що робити з поворотом смерті, водіям необхідно в цьому місці максимально зменшувати швидкість. Іванна Ілліна, Сніжана Сидорук та Микола Василюк. Новини, телеканал Інтер, Рівненська область. У Мукачеві затримали групу наркоторговців, які постачали зілля до України з Угорщини. Напередодні правоохоронці провели спецоперацію. Одного з дилерів схопили під час контрольної закупки опію. Він намагався втекти, тож поліцейські застосували зброю. Під час трусу в зловмисників знайшли опій, пістолети, ножі та гроші. Все це наркоторговці зберігали в камерах схову в супермаркетах. Загально маса вилучених наркотичних засобів опію екстракційний 7,5 кілограм. Тобто на чорному ринку вартість складає понад 15 мільйонів гривень, щоб воно дійшло вже до наркозалежних осіб, до дрібних розпосюджувачів. Давній християнський цвинтар віднайшли у Чернігові, неподалік Єлицького монастиря. Кладовище не позначене на жодному з планів міста і не згадується в писемних джерелах. На розкопках унікальної історичної пам'ятки побувала Катерина Сривкова. Майже 200 років цей цвинтар залишався невідомим. Ймовірно, він виник у часи після монгольської навали і функціонував протягом багатьох століть на Єлицькій горі, однієї з найдавніших заселених ділянок Чернігова. Цього кладовища немає на жодній карті. Найперші могили тут з'явилися приблизно у 14 сторіччі. За словами археологів, цвинтар діяв понад 350 років поспіль, аж до 19 століття. Захоронені всі за християнським звичаєм у рядах, як на звичайному кладовищі. Однак на місці могил от старих не менше 7 разів послідовно виникали нові. Це засвідчує, що між одним похованням та іншим було не менш ніж 50 років. Серед могил дуже багато захоронень дитячих. Це пов'язане з тим, що дуже високою була дитяча смертність. Тобто це звичайні родинні поховання. Наразі на місці розкопок робота кипить. Кожну могилу фіксують, фотографують і роблять польові креслення. Сейчас я чищу скелет человека. Предположительно, это девушка или женщина, как можно видеть по надбровной дуге и по широте таза. Тільки що знайдена річ, це ковзан з кістки давньоруського часу, підтесаний з одного боку, прив'язували до взуття і ковзали по льоду. Серед артефактів натільні хрестики, рідкісні предмети особистої гігієни, знаряддя праці та прадавні іграшки. Деякі з них значно старші за цвинтар та навіть за сам Чернігів. Наприклад, цьому кресалу більше 1000 років. Датується це кресало 10 століття. Це одна з найдавніших речей, яку ми знайшли. Це як запальничка. Під час датування вчені спираються на знахідки рештків керамічних виробів. Найдавніша кераміка, яку ми тут знаходимо, вона відноситься взагалі до доби бронзи. Є кераміка доби раннього заліза, кераміка слов'янських часів, це до того, як виникає місто. Такі відкриття для істориків безцінні, адже саме вони дають змогу реконструювати історію міста. Після досліджень ділянку розкопок законсервують, а артефакти відреставрують. І вже до осені планують відкрити виставку в обласному історичному музеї. Катерина Сирокова, Максим Чеблін, новини, телеканал Інтер. Справжні скандали розгортаються у Чернівцях довкола Дня вишиванки. Міністерство економрозвитку і торгівлі відмовилося запатентувати свято, яке започаткували тамтешні студенти. Воно, мовляв, державне. Молодь уже звернулася по допомогу до юристів. Тож, чи є свято насправді? Розбиралася Ольга Паламарюк. Саме тут, в стінах Чернівецького національного університету, 12 років тому кілька місцевих студентів започаткували День вишиванки. Хотіли, аби національний однострій зі святкового одягу перетворився на повсякденний атрибут. За роки із містечкового свято перетворилося на всесвітнє, хоча в такий успіх вірили не одразу, кажуть в університеті.
Вони доказують, що от українська вишиванка – це є круто, це є модно, це є в тренді. І вони в цьому напрямку молодці. Я зараз визнаю, що я був тоді неправий, коли я критично поставився до цієї ідеї. Зараз День вишиванки святкують у понад 70 країнах світу. Проведено десятки флешмобів, виставок та концертів. Та на свято накинули оком сторонні люди, вирішили його запатентувати. Тоді організатори подали зустрічну заяву. День вишиванки хотіли зробити брендом. Однак в Міністерстві економічного розвитку і торгівлі їм відмовили. Відмова – це одна проблема. Так? З нею можна сперечатись, можна її приймати, не приймати. Але є питання, як сформулювали цю відмову. Що День вишиванки суперечить публічному порядку, нормам моралі та гуманізму. Ну, от, власне, це викликало найбільше обурення. Відмову організатори отримали і на апеляцію. В Мінекономрозвитку пояснюють, відомство не проти Дня вишиванки, а проти привласнення загальнодержавного свята окремими особами. Одноосібне використання назви свята День вишиванки після його реєстрації у якості знака може зачіпати інтереси громадськості, оскільки обмежуватиме права інших осіб на вільне застосування словосполучення День вишиванки для організації та проведення цього свята. Реєстрація словесного позначення, що є назвою свята відносно однієї особи, призведе не до його легітимізації, а до встановлення монополії цієї організації на його використання. Юристи пояснюють, засновники свята мають право його запатентувати. Якщо знак не буде зареєстрований, в них не буде такої можливості. Є побоювання того, що це там може бути подія там. Яким ще не дискредитовано таким неконтрольованим використанням. Свою боротьбу організатори припиняти не збираються, шукають інші шляхи узаконення свята і сподіваються, що чиновники підуть їм на зустріч. Ольга Паламарюк, Ігор Ріга, Анастасія Старовойт, новини, телеканал Інтер. Якщо домовленості, досягнуті під час зустрічі в Гельсінкі, не будуть реалізовані, то Дональд Трамп стане для Володимира Путіна найлютішим ворогом. Про це президент США заявив у інтерв'ю телеканалу CNBC. Він назвав попереднього очільника Білого Дому Барака Обаму слабаком і заявив, що вживає щодо Москви заходів значно суворіших, аніж це робили інші американські президенти. Утім, від зустрічі з Путіним Трамп відмовлятися не буде і з нетерпінням чекає його на наступний раунд перемог. Про це він написав у своєму твіттері. Трамп уже доручив своєму раднику Джонові Ботону запросити президента РФ восени у Вашингтон. Куртка з вентиляторами та асфальт, який здатний охолоджуватися. Ці та інші дива цілком реальні. Переконатися можна на цьогорічній виставці сучасних технологій у Токіо. Її відвідало вже майже мільйон людей, щоб дізнатися, як боротися з аномальною спекою. Які новинки запропонували відвідувачам японські науковці? Дивіться далі. Щойно японський виставковий центр розпочав свою роботу, як біля нього вже зібралося більше тисячі відвідувачів. Науковці та дизайнери з'їхалися з усіх куточків країни, щоб запропонувати свої варіанти боротьби зі спекою. Хітом цього сезону стала куртка, здатна завдяки спеціальним вентиляторам охолоджувати тіло людини. Хоча на вигляд вона дивокувата, але жителів міста це не надто турбує. У куртці є спеціальні акумулятори, здатні підтримувати низьку температуру і запобігати надходженню тепла ззовні. Така річ просто незамінна, якщо на вулиці 40-градусна спека. Інша велика компанія запропонувала спосіб охолодження асфальтових та бетонних поверхонь. Розробила спрей, який при розпиленні спроможний відбивати тепло та зменшувати ультрафіолетове випромінювання. Таке ноу-хау не тільки здатне захистити поверхню від руйнування, а й загалом знизити температуру повітря у місті на 10-15 градусів. Такеші Камаягучі, технічний директор фірми, сподівається, цю технологію запровадять вже в недалекому майбутньому. Знадобиться вона і під час Олімпійських ігор, які відбудуться у Токіо у 2020 році. Ми хотіли б встановити розпилювачі зі спреєм по всьому олімпійському містечку, аби гості Олімпіади почувалися комфортно, адже розуміємо, що такі аномальні температури не кожен може витримати. Для науковців ця виставка є надважливою, адже, як стверджують метеорологи, з кожним роком температура повітря буде поступово підвищуватися. Тим часом провідні фірми країни вже готові запустити у продаж свої винаходи. І сподіваються, що вони допоможуть не тільки жителям Японії, а й іншим людям, що проживають у спекотних куточках планети. Єлизавета Журавель, новини, телеканал Інтер.
Тисячі людей в костюмах фантастичних героїв приїхали в американський Сан-Дієго на щорічний фестиваль поп-культури Комік-Кон. Серед них персонажі з коміксів Марвел та DC, серіалів «Доктор Хто», «Опуститися берега», а також фантастичних фільмів та аніме. Костюмоване свято триватиме 4 дні. За цей час, сподіваються організатори, його відвідають близько 130 тисяч людей. У столичному мікрорайоні Русанівка живе незвичайний стріт-арт-художник. Віктор Гострий у свої 74 прикрашає стіни багатоповерхівок петриківським розписом та національними символами. Чому чоловік захопився вуличним живописом, розповість Юлія Касян. Це моя найперша робота, їй вже 10 років. Ось цю картину на стіні свого будинку киянин Віктор Гострий намалював у 64. Раніше чоловік довгий час займався різьбленням по дереву. Полишити улюблену справу довелося через проблеми зі здоров'ям. Внутрі ж тебе такий червячок, він точить тебе, ти що маєш щось робити. От не знаю, що щось робити. Я собі в той час представляв, вийде дід і буде малювати. Ну так, взагалі молодь малює так. Тому я років два, так сказати, дуже сумнівався. Впевненості у своїх силах художникові самоуку додали схвальні відгуки сусідів. Згодом від невеликих малюнків на своєму будинку чоловік перейшов до великих графіті. Захопившись стріт-артом, він розмалював понад 1000 квадратних метрів стін. У роботах використовує елементи петриківського розпису та національні мотиви. Іноді залишає на стінах ще якісь побажання. Багато проходить. А хто так, я бачу, що зацікавилась людина. От я щось там малюю і зацікавилась. Я зразу питаю, а який б текст ви хотіли? А як би хотіли, якби розвивалися далі? Місця для своїх зображень Віктор обирає за певним принципом. Каже, будь-де малювати не став би. На місці цього малюнка була реклама наркотиків. Мешканці цього будинку попросили, щоб я щось намалював на цьому місці. Працює художник звичайною олійною фарбою. Її дарують чоловікові прихильники. Щось докуповує сам, а іноді залишки фарби знаходить на смітнику. Я зараз вже років 3-4 виходжу з таким, в мене така, такий напис, така табличка є. Підтримуйте художника фарбами, матеріально або добрим словом. І хто чим може. Так що, ну, я в основному добрим словом, і мені це також приємно. Зараз художник взявся за реставрацію своїх перших робіт. І заразом продовжує створювати нові графіті. Юлія Касян, Геннадія Нікеєнко, новини, телеканал Інтер. Десерт за 1500 доларів. Його подають в одному з готелів Нью-Йорка. Екстраординарний ведмідь. Така назва смаколика – це мадагаскарське ванільне морозиво з чорним трюфелем, полите соусом із шампанського. Десерт прикрашають їстівні квіти, метелики та листя зі срібла і золота. У вартість входить і посуд, в якому подають його у закладі. Це піала з кришталевою кришкою у вигляді ведмедя. Якщо її не забирати, то страву можна скуштувати за 300 доларів. Ось такі сьогодні новини. Наступний випуск мої колеги готують на 12-ту, а я бажаю вам легкої п'ятниці та насичених вихідних. Бережіть себе!